Дмитру 14. У хлопця цукровий діабет. Він уже звик до щоденних прийомів інсуліну і заборів крові. Саме Дмитро став першим пацієнтом в обласній дитячій лікарні, якому встановили систему сліпого моніторингу рівня цукру. Вона не мішає виконувати фізичну нагрузку, зарядку виконувати. З нею зручно спати, не треба проколювати пальці, не треба пускати кров, і, мабуть, він точніше виконує свою функцію, ніж глюкометр. З глюкометром цю систему не порівняти, кажуть медики. Цей апарат 288 разів на добу фіксує рівень глюкози у крові. Всі дані зберігає, потім лікар переносить їх до комп'ютера і бачить повну картину глікемії у пацієнта. Це дозволяє точно визначити, яка доза інсуліну для дитини буде оптимальною. У нього є схема у чотирьохразовому введенні, підшкірному введенні інсуліну. Але ми не можемо зафіксувати глюкометром скритих тих моментів, які цей апарат дозволить нам зафіксувати. Ми можемо мати вночі або гіпоглікемію, або гіперглікемію. Підходить система iPro як дітям, так і дорослим, але щоб користуватися нею, слід мати розхідник. Він індивідуальний для кожного пацієнта. Складається з голки, яка вводиться під шкіру, і з ємності, куди вставляється сама система сліпого моніторингу. Це розхідник індивідуально на одного пацієнта. От одному пацієнту, щоб поставити цю саму систему, вона без цього розхідника не працює. На одного пацієнта такий глюкозний сенсор коштує 1350 гривень, працює 6 днів. Щоб точно визначити всі показники глюкози, медики пропонують пацієнтам носити на тілі систему сліпого моніторингу кілька днів. Окрім цього, Діма, який хворіє на цукровий діабет, ще й веде спеціальний щоденник. Кожний прийом їжі фіксується в цей щоденник самоконтролю, а також фіксуються оці виміри глюкози глюкометром, щоб потім ми могли співставити на кривих і зробити висновок, коли треба зробити корекцію інсуліна. Коштує система iPro 2200 американських доларів. Її придбали за кошти обласного бюджету. Подібної поки немає жодна лікарня області. Низький уклін тим, хто з розумінням відноситься до проблем дітей, це наше майбутнє, і, напевно, інвестувати в майбутнє потрібно. І це велика шана, подяка всім тим, хто причетний до такої доброї справи. Лікарі переконують, що однієї такої системи для обласної лікарні достатньо. Вона багаторазового використання. Зараз на Хмельниччині проживають 320 дітей-діабетиків. Але щороку хворих більшає. У 2016 році у нас 54 дитини вперше захворівши. Тобто це велика, страшна цифра. І негативною тенденцією є ще те, що, на жаль, вік цукрового діабету, він молодший. Майже 43% дітей – це діти, які захворіли цукровим діабетом у віці від 0 до 6 років. Цукровий діабет у дітей – важка патологія. Хвороба невиліковна і повністю змінює спосіб життя. Пацієнт потребує постійної інсулінотерапії. Головне тут – правильно підібрати лікування. Вікторія Паламар, Володимир Паламар та Іван Мовчан для інформаційного випуску.